має право на захист своєї територіальної цілісності і суверенітету. Це те, що ми, українці, робимо. А в разі, якщо держава-агресор здійснює агресію і порушує принципи і цілі статуту ООН, що тоді? А це все записано в статуті ООН. Є особлива виключна відповідальність Ради безпеки ООН за підтримання міжнародного миру і безпеки. Так записано в статуті ООН. Що зробила Рада безпеки для того, щоб виконати цей обов'язок? Зупинити агресора. Нічого не зробила. Чому? Через право вето постійних членів Ради безпеки, включно з Російською Федерацією. Тоді виникає питання, а Україна здійснює своє законне за міжнародним правом право на захист від агресора, а що ж тоді робить міжнародна спільнота? Говорить про те, що немає військового рішення, так ви це скажіть Путіну, що немає військового рішення. Путіну, скажіть, Владимир Владимирович, нет воєнного рішення. І він вас послухається, що стосується Мінськ-2 домовленостей. Я хотів би висловити глибоку вдячність за зусилля і канцлера Меркель, і президента Оланда, які зробили можливим Мінськ-2. І якщо подивитися уважно на Мінськ-2 і Мінськ-1 вересня минулого року, то десь на 80% там те, що було написано в Мінськ-1. Де гарантія того, що Мінськ-2 буде виконуватися? Адже Мінськ-2 було перекреслено саме діями Росії і підтримуваними бандою маріонеток. Тому ми виступаємо за те, щоб був мир. Ми хочемо миру, але у нас немає іншого виходу, як боронити себе зброєю. І я думаю, що тут позиція виглядає не зовсім адекватною наших партнерів з європейської столиці Вашингтону. Так, дійсно, ви можете захищатися, ви захищаєтесь, але і нехай Путін кожного дня наводлює Україну важкими озброєннями, але військового шляху немає, і ми вам зброю не дамо. Це позиція, вибачте, цинічна. Дякую. Все, тільки підкреслюю, вже напевно.